Вітаю, шановні глядачі, в ефірі програма «Точка зору». Сьогодні ми поговоримо про соціальну проблематику в роботі наших лісовиків. Я хотів би зазначити, що вона часом не легша, ніж їх професійна, хоча нагадаю, що Дніпропетровщина, наш край, це степовий край, ліси тут фактично всі рукотворні, тому особлива увага до роботи лісовиків, коли ми хочемо, щоб все ж таки наші зелені насадження відповідали більш-менш таким цивілізованим нормам. А от соціальний аспект, він багатогранний, і про це ми сьогодні поговоримо з представниками двох лісгоспів. Лісгоспів специфічних, тому що один – це Новомосковський військовий лісгосп, з самої назви зрозуміло, за яких умов там доводиться працювати нашим лісовикам. Ну і Петриківський державний лісгосп – це той лісгосп, який більше там є дуже приємні, прекрасні краєвиди, але багато зелених насаджень, ледь не в межах міста, такого як Кам'янське і таке інше. Я вітаю Ігор Пижов та Іван Яловий. Добрий день. І найперше, от хотів, Ігор, до вас звернутися. У вас дуже складний лісгосп. Чому? Тому що я, по правді сказати, от перед програмою дізнався, що у вас, виявляється, є лісові масиви в Чугуївському районі. Це взагалі Харківська область. Це додаткові складності. Але якщо говорити от про тему нашої програми «Соціальний аспект», що найбільше допікає? Нерозуміння роботи лісовиків нашого населення, їх поводження багатьох, не скажу всіх, але багатьох наших співгромадян на природі. Що вам найскладніше в роботі з співгромадянами своїми? Найбільше всього це, як ви зазначили, це завжди ж відношення населення до лісників. Останній час це дуже складне, бо всі вважають, ну більшість громадян вважають, що лісники тільки можуть рубати. Вони не дивляться на те, що потрібно виростити ліс, не дивляться на те, що лісівники охороняють ліс від пожеж, від самовільних порубок і все інше. До того етапу, до того, як дійти зрубати деревину, треба його виростити. І це лісівники цим займаються. Ну, а відношення громадян завжди таке. Якщо якісь рубки догляду проводяться, формування оздоровлення лісів, то це значить, вони вважають, що це самовільні рубки. Хоча це не так. А от які сьогодні є засоби, на жаль, вони не дуже значні, очевидно, з огляду на те, що ще є одна проблема у працівників нашої лісової галузі, я маю на увазі області, це фактично відсутнє фінансування бюджетне, от донесення такі. Ну, от наша ця програма, вона якби працює в цьому плані зараз, але це, я не скажу краплина в морі, але цього цілком недостатньо. Що ви намагаєтесь робити? Я знаю, що в принципі в традиціях дніпропетровських лісовиків це і школи юних лісників, різна пропагандистська робота, але сьогодні це, знову ж таки, потребує коштів, яких немає. Так, це так, воно дійсно є. Ну, незважаючи на недостатнє бюджетне фінансування для вирощування лісу, для захисту лісу від пожеж, ми по нашому лісгоспу, ДПНО, Московський військовий лісгосп, ми зробили обсяг, який планували, мінералізованих смуг, незважаючи на це, до получення бюджетних коштів на це виділення. Ми це зробили. І також проводили дистанційно з учнями лекції, агітацію, так само в інтернет видання ми видаємо статті, завжди фотографуємо фотоматеріали, інформуємо населення посілків ближайших, Гвардійська, Черкаська. На наші проблеми звертаємося. Які у нас є проблеми. Дякую. Іван Яловий, давайте пригадаємо про сміливий крок ваш, і здається, це в інших лісгоспах були, коли ви зайнялись по висадку нових зелених насаджень, абсолютно, так би сказати, не за наукою, це коли не помиляюсь, січні місяці. Січні. Ви ризикували, але, ну, не буду там говорити приказки, всім відомі. Що ви, як ви прокоментуєте? Ризик був виправданий? Цілком виправданий. Чому? Тому що на сьогоднішній день, ну, ще рано підводить підсумки, оскільки восени буде інвентаризація насаджень проводиться, але я недавно проїжджав ті насадження, які ми весною і взимку висадили, то скажу, що проживлюваність складає на сьогодні близько 90-95%. Фактично, отпаду практично немає.
Тому я вважаю, що не цю практику треба підтримувати, це треба брати на озброєння і висаджувати якомога раніші періоди, от в січні, в лютому, оскільки ми бачимо, що зими зараз м'які, і вони дають нам можливість саме в цей період, коли ще є і волога, коли вже дає можливість нам погода садити ліс, то його треба садити саме в цей період. От якщо повернутися до теми головної нашої розмови, це соціальні питання, соціальна проблематика у вашій роботі. Ну, очевидно, вона подібна в великій мірі про те, що говорив ваш колега Ігор Пежов з Нового Московського військового лісництва. Але у вас додаткові складності ще полягають в тому, як я вже сказав на початку нашої розмови, що дуже доволі урбанізовані ваші зелені насадження. Вони перебувають, скажімо так, ледь не в міській зоні таких агломерація Кам'янське. Я розумію, що і до Гвардійського можна доїхати на машині, але тут ще складніше. І які ви шукаєте засоби? Ну, обмежувальні вони, мабуть, мало працюють, роз'яснювальні. На що ви покладаєтесь? Ну, по-перше, обов'язково проводяться рейдові міроприємства. Вони, основне їх завдання, звісно, не скласти якийсь десь протокол, знайти порушника, а більше роз'яснити людям необхідність обережного поводження з вогнем, щоб якщо десь там хтось шашлики якісь жаре, то все-таки воно було обкопане, щоб стояла якась там каністра з водою там рядом, щоб можливо там деяка іскорка вилити, щоб могли зразу залити, затушити, щоб воно не розповсюдилось. Ну і максимально обмежуємо перебування людей в хвойних насадженнях, тому що листяні вони настільки не підлягають і не горять практично. А то по хвої стараємось десь перепахати, десь там якийсь поставити шлагбаум. Крім того, що зрозуміло, проводимо і роз'яснювальну роботу, і лекції, і в місцевій пресі пишемо повідомлення і попередження. Ну, тим не менш, більше всього допомагає в даному випадку саме рейди. Ну, я зараз трошки філософічну таку ремарку хочу сказати. Знаєте, ще в радянські часи був гасло, не гасло, але таке, ми знаємо тезу, що чисто не там, де прибирають, а де не смітять. Очевидно, якщо повертатися до паралелі з лісом, то зрозуміло, порядок буде там, де його не будуть порушувати. І знову ж це ж сміття вже згадане. І тут найперше, не те, що на захист вашої роботи, а як констатація сумна факта, наші люди в великій своїй кількості поводяться, я дозволю собі такий вираз, може не зовсім гарний, але дикунські. Ми знаємо, що може залишати після себе відпочивальник. І тут надія, можливо, навіть на нову генерацію. Хоча вважається, що молодь, вона така більш схильна до безвідповідальності, чи як казати. Але помічаєте ви, що з роками все ж таки стає, ну коли не частіше, але не так все це відбувається, як було раніше? Чи тенденція така ж і залишається, чи вона ще погіршується? От ваші спостереження. Тому що є певні аспекти в нашого життя соціального, коли ми спостерігаємо такі позитиви, і, ну, скажімо, волонтерський рух, я вже не кажу про війну на Донбасі, а взагалі там вставлені до тварин, є позитиви. Що тут би, як би ви прокоментували і в себе в лісництві? Ну, по нашій території, то, да, я побачив за короткий період, що громадський рух. Є пару громадських рухів, що закликають, йдеш на природу, бери з собою мішок для сміття. І є, що контролюють дійсно це. Ну, з другого боку, то некоторі громадські движення, вони будуть вже, що всі, некоторі, то є спеціально, їздять, фотографують, от лісники рубають. От палка з двох кінців, як кажуть, то тенденція є к росту того, що молодь дійсно зараз більш відповідальніше ставиться до очистки лісу. Це є тенденція. Ну, а ті, які їздять і фільмують, чи фотографують, що вас рубають, можливо, це якесь замовлення? Може бути все. Ну, я завжди закликаю. Будь ласка, якщо хочете допомогти, допомагайте лісгоспам,
восени і осінню, восени і весною, то посадити ліс. Приїжджайте, допомагайте, участвуйте в наших акціях, посади дерево і інше. Це буде саме найкращою допомогою. Що я можу сказати з цього питання? Ви знаєте, в більшості, в принципі, саме сміття, сміттять там, де не налагоджений вивіз, де є невеликі населені пункти, і при цьому немає договорів про вивіз сміття. Людям його дівати нікуди, і везти до міста його ніхто не буде. То, як правило, да, є такі випадки, є стихійні сміттєзвалища, і сказати, що воно там десь пропало, вони як були, по факту вони так і є. Є інше питання, коли йде десь якісь місця щодо рекреації. Вже стараємось і ми, бачимо, де люди відпочивають, то робимо там, вішаємо сміттєві мішки, то люди вмісто того, що просто розкидати, якщо бачать, що дійсно є ці мішочки, там вони якось більш-менш гарно виглядають, то вже ту пляшку там, чи якусь фантик конфети вже кидають все-таки в мішки. То тенденція в більшості, ну, знову ж таки, чому лісники повинні вивозити сміття, яке привезли туди відпочивальники? Хотілося б, щоб в ідеалі було, що хто привіз те сміття, той назад з собою його і забрав. Логічно і фактично, я думаю, це якось і адміністративно обумовлено. Тому що на вас не покладено вивіз сміття, на жодне лісник. І ще один аспект, знову ж таки, соціальний. Хоча б, здавалось, тут не мало бути такої проблематики, але я, наскільки знаю, вона існує. Я маю на увазі ваші стосунки з аграріями, в тому сенсі, що палять стерню, чи, скажімо, знову ж таки, йдуть несанкціоновані вирубки. Ну, одне слово, коли поле межує з лісовим масивом, то можуть виникати певні складності, правильно? Є таке. Так, є таке. Хоча Новомосковський військовий лісгосп територіально, це, як кажуть, ПВЗО. Він обумовлений, що всі насадження річкою Самарою. Також полей здорових нема, прилягаючих до території. Ну, а у нас все-таки навпаки. Наші ліса вздовж Орілі, вздовж Дніпра, навкруги великі міста, такі як Кам'янське, і невеликі населені пункти. І фактично вони межують кругом з полями. І до цього активно палили стерню, всі знають про це. І якби, скажу вам чесно, ну, виникали проблеми з тими ж самими пожежами, не тільки необережне поводження населення, а й в тому числі випалювання цієї стерні. То хотілося б, якщо вже хтось це робить, то щоб це було контрольовано, щоб від масиву було пахано, щоб був там все-таки більш-менш порядок. Але тут виникає запитання ще такого характеру. На загал фермерство – це доволі прогресивний рух. З огляду на те, що люди покладаються на свої, в принципі, сили, люди покладаються на якісь новації позитивні. І туди б мали приходити люди з більшим і громадянським сумлінням, і з більшим розумінням навіть тої простої істини, що родючість землі залежить від заліснення територій. Що тут не спостерігається таке розуміння? Ну, ви ж знаєте, що в більшості землі розпайовані були місцевим жителям, і не всі можуть собі дозволити якусь спеціальну техніку, яка б перебивала ту стерню чи інше. Там, де зайшов такий потужний інвестор, то там є техніка, і фактично спалювання, воно якби зведено на нівець, бо оскільки й саме спалювання ж погіршує якість землі, бо вигорає той сантиметр, півтора гумусу, який знаходиться зверху. Найплодючіші землі, вони зрозуміло, що зверху, і вони вигорають від цієї стерні так само, як і ліси наші горять. То грамотний користувач, він цього собі не дозволяє. А ті, в кого просто немає чим обробити землю, то вже ж і доходять до цього спалювання і інше. Тому хотілося б, щоб все-таки наші аграрії мали змогу переробити, припахавши ту стерню, вони мають
те ж саме доброго. У нас залишається трохи більше 3 хвилин, фактично вже менше. І просто в такому телеграфному режимі хотілося від вас почути, ну, якийсь лейтмотив нашої сьогоднішньої розмови, обговорення цієї теми. Будь ласка, пане Пожов. Ну, наша тема, ми заділи дійсно, як ви казали, дуже важливу тему взаємодію між суспільством і лісівниками. Так що я просто прошу, як будете відпочивати, робити в лісі, якось зв'язані з лісом, будьте байливі, не смітіть і ставтесь до лісу, як до своїх дітей. Що я добавлю до цього, що тільки ми самі можемо зберегти ліс. От як ми будемо діяти, так воно по суті й буде. Тому давайте збережемо його чистим, не згорівшим, без сміття для наших, для себе і для наших майбутніх поколінь. Мені залишається подякувати вам за участь в нашій програмі і, звичайно, побажати того, щоб менше було проблем у вас не лише професійних, а такого соціального характеру. Дякую. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу і нагадаю, що в нашій студії програми «Точка зору» сьогодні були присутні Ігор Пижов, заступник начальника державного підприємства «Новомосковський військовий лісгосп» та Іван Яловий, директор державного підприємства «Петриківський державний лісгосп». Ми говорили про те, наскільки доволі часто, складно доводиться просувати лісовикам, чи так званий соціальний фактор. А це те, що ми не завжди буваємо на природі відповідальні. Смітимо, палимо вогнища і таке інше. Давайте зайвий раз замислимося над цим і будемо більш цивілізованими. Ми ж прагнемо в Європу. Ну, все добре.